Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. Я ведуча Соломія Струс, сурдопереклад Надія Куцовська. І далі коротко про головні події дня. На в'їздах до Почаєва поліцейські облаштували 4 пропускні пости. Рекомендують водіям не заїжджати у місто. Держекоінспектори встановлюють збитки від пожеж на території Сирецького та Частилівського орнітологічного заказників. Поліцейські спіймали 2 хлопців, яких підозрюють в підпалі смітників у Тернополі. На в'їзді та виїзді з Почаєва ввели обмеження руху транспорту. Там діють 4 карантинні пости. Заїжджати в місто чи виїжджати з нього рекомендовано лише медикам, працівникам соціальних служб та людям, які забезпечують населений пункт продовольством і ліками. Про це повідомив начальник Нацполіції області Олександр Богомол. 20 квітня на засіданні районної комісії з питань техногенної безпеки та надзвичайних ситуацій в Кременецькому районі прийняли рішення не пускати в місто автомобілі, крім спецтранспорту, повідомив перший заступник голови Кременецької райдержадміністрації В'ячеслав Онешкевич. Як до цього ставляться водії та жителі Почаєва і як коментує прийняте напередодні рішення районна влада, розповість Тарас Бурак. Це в'їзд до Почаєва зі сторони Кременця. Тут працівники роти поліції особливого призначення патрулюють дорогу. Поліція міста Тернополя. Хочу вас поставити до відома, що сьогодні місто Почаєв 10-ї години дня буде обмежений рух транспорту на в'їзді. Це вводиться сьогодні карантинна зона. Перепустки будуть, тільки рух по перепустках. Добре, я зрозумів. Дуже все, дякую. Щасливі, дороги вам. Температура нема, все нормально у вас? Чувствую себе дуже добре. Павло Морозюк до Почаєва їде з міста Дубно. Він водій молоковоза. На рекомендації поліцейських чоловік каже. Це дуже хорошо. Чому? Бо то, щоб мало будуть їздити. Кому то дійсно, що треба їздити. Молоко там зібрати, або хліб завезти. А деякі просто собі катаються. У Почаєві карантинні обмеження. Люди, з якими ми поспілкувалися, коментують так. З одної сторони не потрібно, а через що кому треба там хліб купити, або кредит, або ще якось там влажу. Ну, а хто там на роботі, я не знаю, як будуть люди їздити. Нормально потрібно то робити, тому щоб не заразити більше людей. Учора перший заступник голови Кременецької райдержадміністрації В'ячеслав Онешкевич у зверненні, яке оприлюднив на своїй сторінці у Фейсбук, повідомив, що з 10-ї години 21 квітня Почаєв закривають на в'їзд і виїзд. Пропускатимуть тільки спецтранспорт. Сьогодні ж В'ячеслав Онешкевич каже, заборонити в'їзд чи виїзд до Почаєва не можуть. Рекомендують оминати місто приватному транспорту. Ну, я не скажу, що це настільки кардинально, що забороняється в'їзд і виїзд. Да? Ми обмежуємо в'їзд і виїзд. Було вчора звернення до містян з міста Почаєв, щоб дійсно вони повернулися в домівки, перебували в себе вдома, а щоб гості роз'їхались. І ми намагаємося десь мінімізувати контакти з цією територією, на якій виникла така надзвичайна ситуація. Ми не можемо порушувати Конституцію, тобто ми проводимо роз'яснювальну роботу. На даний момент, спілкуючись з начальником поліції, він контролює заходи по контролю пропускних пунктах, він говорить, що дійсно люди з розумінням відносяться, і на нашу роз'яснювальну роботу вони повертаються в свої домівки і залишаються до завершення особливого періоду. Як повідомив В'ячеслав Онешкевич, рішення обмежити в'їзд до Почаєва прийняли, бо в місті зросла кількість хворих на коронавірус. Одна людина померла, і на Великдень у Почаєвській лаврі поліцейські зафіксували порушення карантинних вимог. Епідеміолог Тернопільського обласного лабораторного центру Володимир Паничев також каже, що керівництво лаври досі не надало списку контактних осіб із 3 хворими, які співали у хорі Почаєвської лаври. Скільки часу стоятимуть пропускні пости біля Почаєва, наразі невідомо, каже В'ячеслав. В'ячеслав Онешкевич. Рішення приймуть на засіданні районної комісії з питань техногенної безпеки та надзвичайних ситуацій. Тарас Бурак, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Загалом у Почаєві 30 хворих. 3 з них – священники, які проживають в Почаєві, і 1 – диякон. 4 осіб – медперсоналу місцевої лікарні, повідомив епідеміолог Володимир Паничев. За його словами, в місті також зареєстровано 40 підозр на COVID-19. Зазначу, поліція відкрила кримінальне провадження через порушення карантину в Почаєвській лаврі на Великдень. Про це повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, того дня поліцейські зафіксували скупчення людей у храмі. Люди не дотримувалися дистанції. Також
Тож під час відправи духовенство відчинило двері монастиря, і віряни, всупереч встановленим обмеженням, заходили всередину, розповів Сергій Крета. За його словами, кримінальне провадження відкрили за статтею 325 Кримінального кодексу. Це порушення санітарних норм щодо запобігання інфекційним захворюванням. Стаття передбачає позбавлення волі від 5 до 8 років. У Почаївській лаврі цю ситуацію наразі не коментують. За добу коронавірус підтвердили в 21 жителя Тернопільщини. Про це повідомив епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. За його словами, на сьогодні в області зафіксовано 435 випадків COVID-19. Із хворих 404 – дорослі, 31 – діти. 128 осіб, які захворіли – це медики. Число хворих віці від 30 до 65 років, тобто людей активного віку, не зменшується, тримається на рівні 72%. Негативом є те, що серед захворілих, тобто в числі 435, 128 складають медичні працівники. В Монастирському районі 41, Шумському 21, Бучицькому 18, Чортківському 10, Кременецькому 14, в Козівському 6, в Заліщицькому 3, в Борщівському 3, в Гусятинському 1 і в місті Тернополі 11 чоловік. Під підозрою станом на сьогодні залишаються 22 чоловіки. На самоізоляції перебуває 2856 чоловік, тобто три останні доби це число не міняється. За весь період досліджень лабораторіями обласного лабораторного центру досліджено 2546 біоматеріалів від осіб з позитивним результатом 17%. За словами Володимира Паничева, 34 людини в області вже одужали від коронавірусу, семеро людей померли. Коронавірус підтвердили в таких районах. Монастирський район – 161 хворий, Кременецький район – 42, Бучицький – 44, Шумський – 49, Заліщицький – 30, місто Тернопіль – 31, Чортківський і Козівський райони – по 22, Борщівський – 9, Підгаїцький – 5, Тернопільський і Гусятинський – по 4, Теребовлянський – 5, Бережанський – 2, Збаразький – 3. Та по одному хворому в Зборівському та Лановацькому районах. Жодного випадку захворювання на коронавірус не зафіксували в Підволочиському районі. В Україні за добу коронавірус підтвердили в 415 людей. Загалом, як повідомив головний санітарний лікар України Віктор Ляшко, на сьогодні в нас 6125 лабораторно підтверджених випадків COVID-19. З них 367 пацієнтів одужали, 161 людина померла. Загалом коронавірус лабораторно підтвердили в таких областях. Їх ви бачите на екрані. Найбільше хворих у Чернівецькій області – 988. Далі йде місто Київ – 892. Та Івано-Франківська область – 556 хворих. Тернопільщина сьогодні на четвертому місці – 435 випадків. Найменше хворих у Чернівецькій області – 13 лабораторно підтверджених випадків коронавірусу. В селі Бариш Бучацького району на коронавірус захворіли 11 працівників Центру соціального обслуговування і 6 пацієнтів, а також 3 працівників амбулаторії, яка знаходиться в тому ж приміщенні. Про це повідомив виконувач обов'язків голови Бучацької райдержадміністрації Богдан Байко. Ми зібрали комісію командної безпеки надзвичайних ситуацій, на які було прийнято ряд заходів. Це обов'язкове обстеження обслуговуючого персоналу і пацієнтів кожного дня лікарями первинної медицини, щоб визначити ступінь їхнього захворювання. На даний момент переважна більшість – це легка ступінь пацієнтів і обслуговуючого персоналу. З обслуговуючого персоналу на ізоляції вдома є 10 чоловік, а в відділенні залишилося 8 чоловік. Вчора було відібрано ще 16 проб, це ще 13 підопічних і 3 обслуговуючого персоналу. Про те, в якому стані хворі на коронавірус, розповів директор районного центру первинної медико-санітарної допомоги Сергій Головецький.
людина була госпіталізована в інфекційне відділення Бучацької центральної районної лікарні. Того року народження. На сьогоднішній даний стан її стабільний, температура впала. І плануємо через 14 днів її виписати і всі решти ступеньої важкості. Їхня температура десь коливається від 37,2-37,6. Загрози немає ніякої. У відділенні Центру соцобслуговування в Бариші перебувають 19 осіб. Там 18 працівників. Перший випадок захворювання на COVID-19 там зафіксували в пацієнта 17 квітня, повідомив Сергій Головацький. Дві групи інспекторів Держекоінспекції Тернопільщини другий день поспіль оглядають територію Чистилівського орнітологічного заказника та Сирецького заказника, які горіли минулого тижня. Вони визначають масштаби пожежі та встановлюють збитки. Про це розповів начальник відділу екологічного контролю Держекоінспекції області Михайло Онищук. Більше дивіться далі. Це начальник відділу екологічного контролю Держекоінспекції в області Михайло Онищук. Розповідає, що інспектори встановили, звідки почалася пожежа. От на цій стороні, оця річка йде серед, на цій стороні дозволено рибалити. І зараз там рибалить, і ми сьогодні були там рибалити. І от звідси пожежа почалася. Оскільки вітер був з цієї сторони і дув на Тернопіль, пожежа пішла вздовж річки і перейшла вже на другий заказ. Ми зараз заміряємо площу, скільки пошкоджено і знищено вогнем. Обраховуємо гнізда птахів, обгорівші птахи, якщо є, савці, якщо є, а також місця ондатри, де цей. Зараз ми вже обрахували 11 ондатрів, місць, де вони скупчувалися, а також 4 гнізда птахів, які загинули. Таке положення про орнітологічний заказ загальнодержавного значення Чистилівський. І от що тут є? Основним завданням заказника є створення для збереження у природному стані водно-болотних угідь, як місце проживає, що в даному випадку згоріло, концентрації під час міграції та відтворення численності орнітологічної фауни. Гоголя, кульона великого, коловидного ставка, видів птахів занесені до червоної книги. За словами Михайла Онищука, щоб точно встановити масштаби пожежі, потрібно не лише наочно оглянути територію, а й використовувати супутникові інтернет-карти. Почали з кінця, тому що фактично з великого глибочка зверху видна вся територія цього заказника. І ми почали з Сирецького заказника. Ми стараємося знайти маркери цієї території. Тобто річка – це є один маркер. Відповідно, де початок пожежі, як я вам сказав, він почався на гідрологічному заказнику, ми вже знаємо. Здовж річки за допомогою супутникових карт нами буде встановлена площа. Тому що не всюди ми можемо дійти. Ми вже ходили до тих місць, де були згорені ондатри, і вже провалювалися наші хлопці. Тому десь, де можна зайти, ми зайдемо, а де не можна – не зайдемо. Відповідно, від того ми змасштабуємо це з інтернет-картами і буде обрахований збиток заподіяний цьому об'єкту. Групі інспекторів обстежувати територію допомагає голова Тернопільської міськрайонної організації Товариства мисливців і рибалок Григорій Каліновський. Користуватися це наші мисливські угіддя, я як зацікавлена сторона, тим більше показує їм всі факт, іменно який відбувся. Тут полювання заборонене. Це спеціальне місце є для розведення дичини. Григорій Каліновський розповідає, що це він викликав рятувальників і поліцію, коли побачив, що заказник горить. Чому мені перезвонили, да, 14:58, по-моєму, був дзвінок мого члена, нашого члена товариства, який має наверху і бачив удачу, який побачив дим, де він бачив бінокль чотирьох людей, які рибаків, які ловили в тому місці, і троє із них пішло. Я був визвав національну поліцію і службу порятунку, яка під'їхала миттєво практично. І єгер завів до того рибака, його допитала національна поліція. Ну, так як по моїй інформації, що нічого конкретного він не вказав. Михайло Онищук каже, якщо інспектори кваліфікуватимуть наслідки пожежі як знищення заказників, то особам, які підпалили, інкримінують статтю 252 Кримінального кодексу «Знищення території та об'єкту природозаповідного фонду», яка передбачає позбавлення волі до 5 років. Ірина Терлюк, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Загалом на Тернопільщині за два дні, 17 і 18 квітня, згоріло 8 гектарів орнітологічного заказника. Вогонь наблизився до села Плотича. Гасити його заважали болота. Пожежникам знадобилося 10 годин. Наші кореспонденти були на місці події 18 квітня після того, як пожежу погасили.
Володимир Петришин розповідає, їхав дорогою, коли побачив вогонь. Одразу подзвонив надзвичайникам. Коли потім пожежа швидко розповсюдилася отут по всьому цьому плато, перекинулася якимось чином, тому що вчора був сильний вітер, в принципі, як сьогодні, перекинулася на цю сторону через дамбу і загорілася все решта. Чоловік каже, через пожежу у селі був сильний дим. Дихати було нічим. Моїй дочці бронхіальна астма, вона дуже складно це перенесла, мусили вживати ліки. Іван Санюк розповідає, вогонь було видно з його оселі. З хати дивилося, вже воно аж тут. І так воно горіло, що було того вогонь аж вище отих зданій, то дуже сильно горіло. Речниця тернопільських рятувальників Ірина Крупа розповіла, боролися з вогнем усю ніч. Вигоріло 8 гектарів території заказника. Надзвичайникам було складно підібратися до осередків займання через заболочену місцевість та водойми. Еколог Ігор П'ятківський каже, збитків поки що не встановили. А територія заказника є унікальною для деяких червонокнижних тварин та рослин. Ще серед тих заростей водноболотної рослинності дуже часто гніздується багато видів птахів, в першу чергу перелітних, качиних, гусиних та інших. І якраз зараз з 1 квітня почався період спокою, коли ці птахи почали поступово гніздуватися. Обласна поліція нині провадить розслідування. За знищення або пошкодження лісових масивів та зелених насаджень передбачено штраф. За новим законом це до 153 тисяч гривень або ж позбавлення волі від 2 до 5 років. Оксана Гуцул, Ірина Терлюк, Володимир Заболотний. Новини на Суспільному. Поліцейські спіймали двох хлопців, яких підозрюють у підпалі смітників у Тернополі в ніч з 19 на 20 квітня. Одному із хлопців 17 років, іншому 18. Про це повідомив начальник Тернопільського відділу поліції Сергій Гаврилюк. За його словами, горіли сміттєві контейнери у чотирьох місцях – у дворах будинків Східного масиву. Про ці факти правоохоронців повідомили місцеві жителі. 20 квітня, починаючи з 5 години ранку на лінію 102, надійшло ряд повідомлень про підпали смітників в різних частинах міста. На місце події відразу було направлено слідчу оперативну групу та викликано вогнеборців. Вдалося затримати осіб, підозрюваних в скоєнні даного злочину. Ними виявилися громадяни 2001 та 2003 року народження. Повнолітній із них раніше притягувався за скоєння аналогічного злочину. По даному факту порушено кримінальне провадження за ознаками статті 296 частини 2. Частина 2 статті 296 Кримінального кодексу – це хуліганство, вчинене групою осіб. Передбачає штраф від 8,5 до 17 тисяч гривень або арешт до 6 місяців чи ув'язнення до 5 років, каже Сергій Гаврилюк. Це всі новини на цю пору. Наступний інформаційний випуск дивіться о 20:30, а також заходьте на наш сайт і Facebook-сторінку. До зустрічі!